Замість доріг і тротуарів – суцільна ковзанка. Сьогодні дніпрян спотання застала перша зимова ожеледиця. Вранці на водіїв зачатували корки. Пішоходам довелося спробувати себе в ролі фігуристів. А дорога на роботу, навчання чи у справах перетворилася на справжню смугу перешкод. Як пересувалися вулицями Дніпра, діляться своїми крижаними історіями наші народні експерти. Нормально, можна сказати. Маршрутки ходили. Шли, не падали? Ні, не впала. І може там на... Ні, добре, подошва гарна. Дуже погано, запізнились. А наскільки запізнилися? На півгодини. Ой, ну я сьогодні вранці вирішила не виходити. Поки не розтане, бо я з дитиною і мені було б важко. Недавно вийшла і мені все нормально. Уже немножко розтаяла, тому без проблем. А тобто ви вранці вирішили не ходити? По... Ну, звісно, так. Да. Ніяк, ми сидимо вдома, взагалі нікуди не ходимо. Вирішили перечекати? Так ми не, ну, вдома працюємо і що. Погано добирався. А не слизько було? Слизько було дуже. А як рятувались? Так, шов. Просто потихеньку? Акуратно шов, так. Да. На машині. А не слизько було, не заносило? Ні, нормально. Резина, гума зимня, так. А не лячно було? Аварій було стільки? Та ну лячно, така погода. Особистим авто. А як, не страшно було? Ні, не страшно. А не слизько? Ну, слизько. Дуже три аварії на мосту. Дуже важко, але добралося, все добре. Ой, дуже тяжко, дуже тяжко. Де, ну, як сказати, місцями норм, місцями дуже-дуже важко. Да, ще в положенні дуже важко ходити. Дуже погано. На автобусі 43-му до Кінечної, а після пішки сюди. А як транспорт ходив? Нормально? Да. А я йду з дежурства з полутора суток, тому я була на дежурстві і не знаю. Знаю, що дуже тяжело люди добирались, дуже тяжело. Сотрудниця сломала руку. Нікак вдома сидів. Перечекати вирішили? Ні, я працюю в сутки троє, сьогодні не на роботі. А тут вас рятував вихідний? Ну, типу того.